У Черкасах триває війна за будівельник. Напередодні депутати вкотре вислухали всі за та проти об'єднання Палацу спорту з центральним стадіоном. Це, нагадаю, може лишити будівельник статусу олімпійської бази підготовки із трьох видів спорту та позбавити місто єдиної професійної команди «Черкаські мавпи». На його захист стала ледь не вся спортивна спільнота міста та країни. Чи подіяло це на міську владу? Про це в сюжеті далі. От тобі промоція міста. Навіть карантини Палац спорту будівельник нагадує лише про перемоги. І білоруси, і грузини, і Греція, і Кіпр, Ісландія, Бельгія. Збірні, які були тут, директорка закладу Світлана Бондар може перелічувати довго. За понад 15 років на посаді вона пам'ятає ледь не кожну команду, а ще до сантиметра знає спорткомплекс. Кожний метр на цьому паркеті, він власноруч зроблений. Це моя душа. На цьому паркеті творилася спортивна історія Черкас. Тут, у будівельнику, свої перші баскетбольні кроки зробив зірковий вихованець мавп, нині ж гравець NBA Святослав Михайлюк. Навіть у свої рідкісні візити Сполучених Штатів додому він першим ділом вчить сюди. Спортзал. Саме тут наше місто стало баскетбольною столицею України. Наш клуб один із немногих, який воспитав от малого ігрока NBA, наш клуб, який пройшов путь від першої ліги до чемпіонства Суперліги, участь в Єврокубках. Та найголовніше, будівельник отримав статус олімпійської бази підготовки одразу з трьох видів спорту – баскетболу, греко-римської боротьби та волейболу. Цей паркет досі приймає спортивну еліту з усієї Європи. Во-первых, зал соответствует европейским стандартам. Недалеко от Киева. Болельщикам можно будет приехать и киевским, и руководителям, и так далее. Все условия созданы. Мы пишаемся этим статусом, который мы здобували с 2001 года. Это вкладывание коштів, як власних, так і з бюджету коштів в розвиток цієї інфраструктури. Це залучена кількість як вболівальників, так і учасників змагань. І це проведення змагань на найвищому державному рівні. Ще 15 років тому заклад радше нагадував руїну, а не сучасний спорткомплекс. То труби почали проривати, то з теплом проблеми, і знову це одне за одним. Навколішки кожної клапти, кожний сантиметр, навколішках я руками проходила. Люди працювали в три зміни, щоб за місяць встигнути до чемпіонату зробити. Тепер же рівних цьому закладу в Україні – одиниці. Утім, його існування під великим знаком питання. Мер Черкас Анатолій Бондаренко раптово вирішив об'єднати Палац спорту «Будівельник» із муніципальним спортивним клубом «Дніпро» – центральним стадіоном. Якоби з метою проведення змагань найвищого державного рівня, що на базі МСК «Дніпро» утворена та команда з волейболу «Перша ліга», там футзал, футбол – це не найвищий державний рівень змагань. Найвищий державний рівень – це чемпіонати України серед команд суперліги, ну, що там казати, прем'єр-ліги. Таке об'єднання переказують працівники закладу. У мерії назвали економічно вигідним. Вони аргументують оце рішення, що приєднати до МСК «Дніпро», тим, що вони хочуть зберегти бюджетні кошти. Вони планують зекономити 400 тисяч гривень за рік на наших зарплатах, на тих, кого звільнять із наших, ну, із наших працівників. Але ж вибачте, зараз наші чиновники отримують по 300 тисяч премії за місяць. Та куди більший удар по спортивних перспективах міста? Якщо будівельник об'єднає з муніципальним спортивним клубом «Дніпро», то Палац спорту може втратити статус олімпійської, параолімпійської та дефлімпійської бази підготовки. Лист за сторогу меру Черкас надіслав навіть міністр молоді та спорту України Вадим Гуцайт. Об'єднання суттєво зменшить кількість заходів державного та міжнародного рівня, зазначив він, що унеможливлює отримання статусу бази олімпійської підготовки. У мерії все це спростовують. Фактично стіни будівлі залишається, місце залишається. Єдине, що в одному нормативному документі потрібно буде виправити юридичну назву організації. Основною метою об'єднання, кажуть у мерії, є створення єдиного комунального підприємства. Воно має забезпечувати спортивними послугами черкащан. І це буде єдиний центр, який буде управляти усіма спортивними спорудами міста Черкаси. Не поділяють такі чиновницькі запевняння в баскетбольному клубі «Черкаські мавпи». Тут кажуть, місто може втратити єдину професійну команду. Там фактично місця для професійних команд немає. Це політичні складові, які не мають ні найменшого, ні господарського, ні економічного обґрунтування, ні спортивного обґрунтування, ні логічного обґрунтування. Так,
Просто це робиться для того, щоб нашкодити клубу. Проти об'єднання виступив і директор центрального стадіону Юрій Гончаров. Про це він зазначив на засіданні бюджетної комісії. На його думку, потрібно розширювати спорткомплекси, а не об'єднувати їх. Чи потрібно розвивати, щоб ширша муніципальна база була спортивного клубу? Зрозуміло, що так. Базу потрібно розширювати, але ж від об'єднання нічого не збільшиться. Просто це робиться для того, щоб прибрати як керівника успішного, яка є непокірна, і просто робити свою роботу, а також прибрати черкаські мапи. Це чиста політика і політика, знаєте, токсична для міста. Вислухавши всі за та проти, бюджетна комісія постановила, об'єднання будівельника та центрального стадіону недоцільне. А депутат Радуцький запропонував узагалі зняти це питання з порядку денного прийдешньої сесії. Вікторія Хамазан, Ніколас Дубінський, Віка Новини.